Шановні земляки, я сьогодні хочу звернутися до вас із слідуючим. Епідемія коронавірус-19 набирає оберти. Ситуація ускладнюється. Кількість хворих, які потребують госпіталізації, збільшується. Можливості охорони здоров'я, в тому числі наших стаціонарів, майже вичерпані. На фоні цього почали хворіти медичні працівники. Перенавантажена інфраструктура, комунікації. Тому я хочу вас запитати, скільки потрібно ще трагедій, скільки потрібно смертей, скільки потрібно біди, щоб ми порозуміли, що епідемія коронавірус – це надзвичайно серйозна справа, і будемо ми жити чи не будемо, залежить від кожного із нас. Початок боротьби з коронавірусом в нашому закладі припав на 22 квітня. Тоді ми відкрили 50 ліжок, сьогодні в нас вже 90 ліжок. Ми збільшуємо кількість ліжок для того, щоб всіх, хто потребує госпіталізації, їх прийняти. Але це той випадок, коли кількість ніколи не перейде в якість. Збільшення кількості ліжок не підвищує рівень надання медичної допомоги хворим на ковід. Тому я дуже прошу вас не нехтувати всіма карантинними міроприємствами, не робити в цей час весілля, хрестини, не відвідувати храми, не планувати ніяке торжество. Хочу вам сказати, що в мене також був ювілей. І я не збирав друзів, я не збирав родину, я не збирав знайомих колектив. Я знаю, що я це обов'язково зроблю. Я їх зберу, і ми відмітимо, і мій ювілей також. І друзів зберу, і в баню підемо, і в сауну підемо, але це буде згодом. Для того, щоб ми могли радіти життю, для того, щоб ми могли творити, повинна бути як мінімум одна обставина. Ми повинні жити. Ми не маємо право ризикувати своїм життям, життям наших рідних і близьких, життям людей, яких ми любимо і поважаємо. Я вам скажу більше, і навіть тих, кого ми не любимо і не поважаємо, і їх бережімо, бо вони заразять тих, кого ми любимо і поважаємо. Я бажаю вам здоров'я. Я дуже надіюся на ваше розуміння. І хочу, щоб ми з вами в майбутньому зустрічалися і бажано не в лікарні. Дякую.